Це комікс. Короткий комікс. Мені здалося, що цікаво було б збільшити, ніби зробити комікс з танкового формату в примітивістському стилі. Коротка історія є. Я почав, не закінчив. Та, загалом я малюю в вугілля, щоб... Тому що з кольором я ще не справляюся. І мені хочеться просто вдало зробити все решта, крім кольору, хоча б. Якщо взяти колір, то мені не подобається результат. І воно виходить нічого доброго. Схватка, боротьба. Хе-хе-хе-хе-хе.